Старі коробки, пакети і навіть нерозпродані ялинки прикрашають центр третього мікрорайону. Сюди ж додайте будівельне сміття, навпроти універсаму зводять нові магазини і старий понівечений автомобіль. Вантажівка стоїть вже кілька років, а місцеві мешканці подумають зробити з неї пам'ятник непотрібу. Здесь такой бардак, это вообще. Вот эти вот елочки, все, весь мусор. Вот эта машина, памятник можно поставить, грузовая. Я не знаю, стоит уже сколько лет, окна побиты, скаты, без колес, можно сказать. Можно хоть как-то эти ящики поубирать, можно вот этот мусор, все. Эту машину прибрать. На металолом би здали. Обурює Світлану Михайлівну і розташування дрібних підприємців. За словами жінки, бізнесмени продають овочі та фрукти просто на проїжджій частині. Раніше предприниматели торговали, есть ряды на рынке. Почему-то они оттуда уходят и становятся сюда. И занимают полностью проезжую часть. Там рабочие автобусы проезжали раньше. Вот, машины. А сейчас ну, машины проезжают, автобусы становятся где-то там. Згідно правилам благоустрою, кожне подібне місце у Красному Лучі має бути закріплено за балансоутримувачем, який, в свою чергу, відповідає за чистоту та порядок на довіреній території. Раніше ця площа підпорядковувалась керівництву «Універсама», але після того, як будівлю викупили підприємці з Луганська, територія лишилась без наглядача. Так нам пояснили у торговому відділі міської ради. Хоча посадовці вважають, що нові власники і повинні дбати про чистоту. Що стосується дрібних підприємців, то їм тут стояти взагалі не можна, розповіли нам у відділі торгівлі. Колись виконком дозволив продавати тут тільки з вантажівок, які не могли заїхати на ринок. Усі інші – порушники, і ними має опікуватись міліція. Посадовці стверджують, що саме правоохоронні органи відповідають за припинення торгівлі у недозволених місцях. Вікторія Кряд, Наталя Шевченко, новини, телекомпанія «Луч».